будет свадьба 17 октября. Так радісно та мрійливо казала юна соло-гітаристка «Ранеток» Наталка Щолкова за тиждень до весілля. І 17 жовтня, як і планувалось, 19-річна наречена та 42-річний наречений таки обмінялися обручками. Новоспечений чоловік Сергій Мільниченко виніс тендітну Наталку з РАКСу на руках. Як найбільший скарб свого життя. Адже саме так він і стверджував в нашому інтерв'ю. Слово «жена» воно мене таке чорстве, да? Тот чоловік, з яким я хочу жити, хто скаже, хочу вмирати, як буде Наташа. Я її люблю. Проте, якщо наречена сприйняла подію як щось урочисте і виняткове, пошила на замовлення казкову сукню з чорними вставками, то жених з'явився на весілля у строкатій сорочці та у джинсах. Добре, що хочу нових. І одразу гості пригадали, що за повір'ям чорний колір у вбранні нареченої – недобрий знак, що означають сльози молодої дружини та швидке розлучення. А от квіти, вишиті чорним, означають незапланованих дітей. Розчарувала гостей і прибуття молодят до РАКСу. Не на лімузині чи хоча б прикрашені Волзі, а на двох мікроавтобусах. Ще занадто закоханий чоловік економить на весіллі з коханою жінкою. Наташа – це вона дуже хороший чоловік. Черговий шок наступив, коли серед гостей так і не побачили батьків нареченої, яка, до речі, єдина дитина в родині. Їх просто не запросили, адже вони були проти шлюбу 19-річної доньки з 42-річним продюсером. Мовляв, він їхню дитину до добра не доведе. І за чутками, Сергій Мільниченко справді готує новоспеченій дружині зовсім не те життя, на яке наївна дівчинка сподівається. Я не можу не те, що виключити, я сам для себе... Не мог по-другому поступити. Подейкують, що Сергій Мільниченко живе за давно складеним сценарієм. Молоді дружини – його профіль. Так, назовні виповзла цікава деталь біографії продюсера «Ранеток». 13 років тому він вже був офіційно одружений з тоді ще 21-річною співачкою Ларисою Аліною, солісткою гурту «Фентезі», відомою за своїм хітом «Ти беременна». Теж був її продюсером, автором музики та слів. І саме він зробив її беременною не навременно. Швидко одружився з дівчинкою по зальоту та народила йому доньку Рассвету, але вистачило такого шлюбу аж на 3 роки. Наївна Алінова залишилася і без чоловіка, і без співочої кар'єри, проте з дитиною на руках. Так вийшло в житті, да? Ніхто нічого не робив спеціально. Кажуть, що законну дружину тоді просто замінила 17-річна ранетка Лера Козлова. Адже Мільниченко у 2006-му узявся за розкрутку гуртом. Але і їхні стосунки вистачило лише на 3 роки. Знайомий сценарій. От тільки Леру поперли з гурту раніше, ніж вона встигла завагітніти. То ще не розгортається така ж сама історія тепер із Наталкою. Адже вперті чутки стверджують, що дівчина теж вагітна. Чи не станеться з 19-річною Наталею те ж саме, що і з 21-річною Ларисою Аліновою? Може, новоспечена дружина теж народить дитинку, і на цьому закінчиться і її кар'єра, а згодом років через 3 і сімейне життя. Але зараз вона закохана, і Сергій для неї... Добрий, хороший. Проте, кажуть батьки Наталі, впевнені, що не через велике кохання Мільниченко зіграв з дочкою весілля, а й через фінансові інтереси. Бо як продюсер отримує лише відсотків від концертів «Ранеток», а як чоловік буде повністю отримувати ще й Наталчин гонорар, мовляв, на сімейний бюджет. Невже продюсер такий падкий на гроші? Хоча навіть весільної подорожі новоспеченій дружині не подарував, а лише звичний гастрольний тур. Ми думали, як провести його необычно, да? Ну, виїжджаємо практично на півгода в гастрольний тур. Ну і будемо путешествувати, в кожному місті будемо грати свадьбу. Досить вигідно, і сам на Мальдіви не витратився, і щаслива наречена пахатиме півроку на спільний бюджет. Але якщо справдиться вагітність гітаристки, то для неї це може стати останнім туром в кар'єрі. До речі, поповзли чутки, що Мільниченко вже навіть підшукує їй заміну у гурт. Ніби нею стане взагалі 14-річна гітаристка Ксюша, майже дитсадок. Цікаво, чи готова Наталка у свої 19 піти на домашню пенсію і замінити соло-гітару на шкарпетки та борщі. За умови, що у кожному інтерв'ю завжди стверджувала тільки одне – музика – то її життя.